Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі говоримо про наше з вами здоров'я. Цього разу про гострий коронарний синдром, який простому у народі називають інфарктом. Як це відбувається, як від цього вберегтися і як діяти, якщо ви відчуваєте певні синдроми цієї хвороби, нам розкаже і інвазивний кардіолог Станіслав Курганович. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Радий вас бачити. Я сподіваюся, що ми зможемо по максимуму розкрити із вами цю тему гострого коронарного синдрому, тому що більшість людей ось саме так це називається, хоча по суті гострий коронарний синдром включає і інфаркт, і інші питання. Не тільки інфаркт, а й нестабільну стенокардію. Тобто слід розрізняти дрібновогнищеві інфаркти, крупновогнищеві інфаркти, нестабільні стенокардії. Вони всі ці хвороби відносяться до гострого коронарного синдрому. От нестабільні це так слід розцінювати як перединфарктні стани. І вони не менш важливі, як інфаркти міокарда, які з розвитком, ну, так би мовити, з підйомом елевації СТ на кардіограмі. Ми зараз детальніше з вами про ці всі процеси поговоримо, але найперше, що цікаво особисто мені, я думаю, і глядачам, чи вплинула ось ця повномасштабна війна, яка є, тривога людей, стрес, який ми всі переживали, на збільшення, можливо, кількості інфарктів, зокрема, з якими ви працюєте? Однозначно, нестабільна ця ситуація, війна в нашій Україні, однозначно збільшилась кількість пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Тому що пацієнти, ну, всі переживають. Матері, батьки, пацієнти, які, ну, відносяться безпосередньо до бойових дій. Так само, от, тому кількість їх збільшилась. Але наша обласна лікарня має змогу надати всім пацієнтам кваліфіковану медичну допомогу в режимі 24/7. Немає різниці, ну, який там стан пацієнта, яка важкість пацієнта. І існує санавіація, протягом доби виїжджає бригада, оперує і рятує людське життя. І ще питання про погодні умови. Зараз досить таки спекотно, температура наближається до 30 градусів вище нуля. Чи це так само сприяє тому, що в людини може трапитися інфаркт? Так, тому що, дивіться, слід враховувати супутні фактори, що які провокують, ну, розвиток тих процесів на серцевих судинах. Кожна людина під час має контролювати свій серцевий тиск. Під час оцих підйомів погіршення погодних умов піднімаються серцеві тиски. Не кожен собі контролює те все. Є люди, ну, в сільській місцевості кожен, ну, ми мусимо розуміти, що кожен займається своєю роботою. Сільським господарством. Так, сільським господарством, тим більше це. І це, ну, мушу сказати. Додаткове навантаження на серце. Додаткове навантаження на серце, от, і провокує серцеві напади. Серцеві напади, от. Тобто навіть от в спеку таку потрібно поберегтися, або вже вранці працювати, коли ще не дуже спекотно, або ввечері, коли трохи легше. Так, або трохи так. Як от взагалі зрозуміти, що цей от стан перединфарктний, він вже настає? Ви починали потроху говорити, адже є різні стадії, так, різні варіанти прояву, і є от саме таке поняття, як перединфарктний стан. Так, є ці перединфарктні стани. От пацієнти мусять розуміти, що будь-який дискомфорт за грудиною, при емоційному навантаженні, при фізичному навантаженні,
От, раптове падіння тиску, якесь раптовий підйом тиску, якісь потовиділення. Слід розцінити як гострий коронарний синдром. Тобто щось, що ми не можемо пояснити, що відбувається з організмом, включаючи ось ці симптоми. Так, включаючи ці симптоми. І в такому, що робити в такому випадку? Треба, по-перше, ну в кожному в нас має бути вдома аспірин. Саме елементарне прийняти 325 мг аспірину, декілька таблеток аспірину. І є номер 103, подзвонити на 103. Обов'язково, так? Да, не затягувати, не думати, а може пройде, як більшість наших пацієнтів. Він терпить з 9 ранку до 9 вечора, тоді десь там, поки дозвониться до швидкої, поки швидка приїде, кардіограма. Тобто цей передінфарктний стан, він може тривати навіть цілий день? Він може тривати цілий день, але є золотий час, коли в перші дві години, коли зберігається життєдіяльність міокарду. Тобто, чим більше проходить від початку больового синдрому, тим гірше для пацієнта. Хто ще є в зоні ризику? Кому особливо потрібно особливу увагу приділяти ось тим симптомам, про які ви говорите? Якщо є надмірне потовиділення, якщо різко знизився або навпаки підвищився тиск, якщо є біль за грудиною? Мушу, по-перше, сказати, що на даний час інфаркт міокарда, так би мовити, в лапках помолодів, що дуже часто трапляються пацієнти в віці від 25-30 років. Угу. От. Факторами ризику є цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, потім... Тобто вік, по суті, так як от раніше вважалося, що інфаркт – це обов'язково для людини там за 50, вже це правило точно не діє. Це вже правило не діє зараз. Це вже правило не діє. А чому все ж таки відбувається так, що навіть молоді і на перший погляд здорові люди там у віці 25 років можуть переживати інфаркт або передінфарктний стан? Ну, це, я вважаю, що взагалі це, по-перше, іде порушення обміну речовин в нашому організмі. По-друге, перенесені ці всі радіаційні впливи, Чорнобиль ніхто не відміняв. От, потім, зараз війна в Україні. Все це йде психологічне навантаження на тих пацієнтів. Це по-перше. По-друге, що дуже важливо для цих пацієнтів молодого віку, генетика відіграє важливу роль, відіграє генетика. Тобто мама, тато, дід, бабуся, хтось переносив якісь серцеві болячки. Тому ці пацієнти мусять звертати на це увагу. Храст, ми зупинилися з вами, по суті, от якщо розглядати ситуацію від початку до кінця, то це на тому, що ми викликаємо швидку допомогу, якщо ми відчуваємо один із симптомів або сукупність симптомів, які можуть вже для нас прогнозувати гострий коронарний синдром. Це біль у грудях, навіть як ніби пече, так, я наскільки розумію? Ну, біль за грудину, як правило, класичний прояв – це є біль за грудиною, за духа. В діабетиків воно може протікати по-іншому. Тому там може бути і зліва, і справа болі. Але класичний синдром – це посерединці. Білі печія посередині за грудиною. Ви кажете про швидку конкретно, як от єдиний спосіб, але чи може людина самостійно, наприклад, звернутися до лікарні, якщо десь поряд знаходиться? Самозвернення – це також, якщо людина недалеко живе, десь там, як ви кажете, поряд знаходиться.
звертається, але бажано звернутися і в той заклад, де є ангіограф, де можна надати кваліфіковану допомогу, зробити коронарографію, тобто діагностику серцевих судин, чи дійсно це інфаркт, чи може це якісь радикулярні болі. От. Добре, як діяти от людині, яка знаходиться поруч біля тієї, яка от переживає передінфарктний стан? Чи повинні ми заспокоїти цю людину? Ви казали про те, що потрібно там і певні пігулки прийняти, чи можливо більше випити води? Як ми можемо допомогти, якщо бачимо таку ситуацію? Якщо бачимо таку ситуацію, більше води не потрібно давати, тому що ми не знаємо, в якому стані серцевий резерв. Краще дати от заспокійливі оці корвалмент, найкраще дати нітрогліцерин під язик. В першу чергу дати аспірин. І і викликати чому це важливо? Це якось це трошки дуже... продовжує час для того, щоб для порятунку? Так, це продовну, так би мовити, пришвидшує розчинення того тромбу, який утворюється. Бо основна причина гострого коронарного синдрому – це тромбоутворення, перекривається кровотік по серцевій судині. От. А чому це відбувається раптово? І ми з вами перед ефіром говорили, що дуже складно навіть пояснити, чому от саме в певний момент трапляється інфаркт. Ну, складно пояснити. Ну, от саме от гостре, можливо, це збій якийсь в ритмі серцебиття от перед тим відбувся, чи ще щось подібне? Ну, бачите, емоційні перевантаження. Потім емоційні перевантаження, по-перше. По-друге, підйоми тиску, падіння тиску. Якесь фізичне перевантаження. Людина з тим могла жити декілька років, а потім вона дала собі якесь цей надмірне фізичне навантаження, що спровокувало, лопає бляшка, утворюється тромб, ну і гострий коронарний синдром тоді вже... Треба наша допомога. Я зрозумів. Добре, раптово зрозуміло. Далі, якщо людина потрапляє вже безпосередньо в лікарню, перше, що їй роблять? Коронарографію чи ЕКГ, звичайне? Людина, яка потрапляє вже в лікарню, ЕКГ вже робить швидка. Вже вона швидко викликала. Вже швидка зробила. Це, і там робляться загальноклінічні аналізи, поки розгортається операційна, там це не займає так багато часу. І лікар визначився, є інфаркт чи немає, є больовий синдром. Береться пацієнт береться в операційну, робиться коронарографія і визначається вже діагноз на всі 100%. Що таке коронарографія? Поясніть от сам процес. Коронарографія – це існує такий апарат ангіограф. От, під час коронарографії заповнюється серцева судина і видно, є там та атеросклеротична бляшка, є перешкода для кровотоку, чи немає, чи то просто треба іншу причину якусь шукати. Ангіограф – це по-простому як рентген, який от є в операційній, так? І можна переглядати усі судини. Так, так. А в судину, я так зрозумів, контраст запускається? Вводиться контрастна речовина, йодмісна контрастна речовина, яка під рентгеном чорна. От, із різних проєкцій на цьому апараті, який в нашій лікарні, він найкращий, можна сказати, в Україні, тому що можна обстежувати не тільки серцеві, але і судини головного мозку, судини всього організму. Де найчастіше безпосередньо відбуваються відриви з цієї бляшки, як ви кажете, в якій судині в організмі? Ну, з чим найчастіше бачите, доводиться ми найчастіше працюємо з гострим коронарним синдромом і плановими операціями на серцевих судинах. Про інші судини, ну... Так. Я маю на увазі, от відривається саме місце, де от ви ж з яким працюєте.
Ну, так не можна сказати, що, кожен має свою анатомію, там, лівий, правий тип, яка судина більш виражена, яка менш виражена. Тобто не можна так сказати, що от саме в тому місці вона найчастіше відривається. Я зрозумів. От далі, сама операція, вона зазвичай скільки може тривати часу? Коли вже, от ви кажете, людину привезли в лікарню, зробили всі необхідні аналізи, ви вже на ангіографі, на рентгені по-простому, зрозуміли, де, в якому місці вам потрібно працювати. Далі, скільки це займає? Ну, я так дуже люблю говорити. Почати і закінчити. Mm-hmm. Ну, як правило, це триває від 20. Сама діагностика триває хвилин 20, а операція може тривати і 2 години. Mm-hmm. Тобто досить довго. Але так само слід враховувати те, що рентген-контрастні навантаження, вони ж ідуть, контраст виводиться через нирки. Mm-hmm. Тому треба враховувати. По-перше, рентген-контрастні на нирки навантаження, рентген-контрастні навантаження на пацієнта, і скільки рентгену отримує сам лікар. Тобто, чим швидше це зробити, тим краще. Чим швидше це робиться, тим краще. Тому, так. А чи буває таке, що ви одразу виявляєте декілька місць ураження одночасно? Так, буває таке, що на декількох судинах буває, що критичні звуження. Не тільки є одна інфарктзалежна артерія, як ми її називаємо, де утворився тромб, коли забирається тромб, а є критичні ураження ще на інших судинах. Тоді відразу робиться операція стентування на іншу судину. Угу. А стент, наскільки я розумію, от з досвіду вже спілкування з лікарями, це така трубочка, яка вводиться в судину і там ніби розширюється, так? Розширює саму судину. Ну, по-простому, це такий сітчатий циліндр, який знаходиться в зжатому вигляді на балоні. От. Ми діставляємо його в місце звуження, балон роздувається, потім здувається, а стенд розправившись, робить каркас і відновлює кровотік для цього. Для... А цей каркас сам залишається всередині, да, так? Так. Да. Ці стенти. От, далі, як людина може продовжувати вже своє лікування? Вона повинна ще знаходитися в кардіологічному відділенні якийсь певний період, чи вже буквально там на наступний день можна вже спокійно продовжувати нормальне життя? Ну, дивіться, як правило, це відбувається так, що пацієнт там 7-10 днів знаходиться після операції у нас в відділенні. Тобто, це для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб відкоригувати пульс, тиск пацієнта, зреагувати, подивитися, як він реагує на фізичні навантаження. От. І основна мета тих операцій, щоб пацієнт вернувся до, ну, так би мовити, до нормального життя. Питання от доставки безпосередньо до лікарні. Це досить важливо, і ви, здається, згадували про якусь процедуру ніби виїзду на місце. Тобто, якщо людина потрапляє у найближчу лікарню, районну чи щось подібне, чи є можливість там зробити, чи є можливість, щоб спеціалісти виїжджали туди, чи це все ж таки потрібно їхати безпосередньо? Це потребує тільки щоб пацієнт був в умовах там, де є ангіограф. Угу. От. Як це на практиці відбувається? На практиці існує ургентний інвазивний кардіолог, от дзвонить, припустимо, швидка дзвонить, що там-то і там-то є пацієнт з гострим коронарним синдромом. Все, зорієнтувалися, швидко розгортається операційна, інвазивний кардіолог на місці, привозить пацієнта, робиться коронарографія і подальше, і вже определяється подальша тактика пацієнта. Угу. Ще, знову ж таки, далі продовжуючи про швидкість. Ви казали, що в ідеалі, якщо людина потрапить до лікарні буквально протягом години, максимум двох. Якщо все ж таки так трапилося, що, як ви говорили, перетерпіла людина,
перечекала суттєво довше. Як це тоді впливає на організм і чи це ускладнює безпосередньо вам роботу і потім реабілітацію? Дивіться, ми працюємо так, якщо утримується больовий синдром, якщо є зміни на кардіограмі, пацієнта необхідно брати в операційну. Якщо вже больового синдрому немає, пішла позитивна ЕКГ-динаміка, то який сенс брати, тоді краще його вичекати. Там. Я маю на увазі, якщо він особисто дуже пізно звернувся за медичною допомогою. От коли пацієнт безпосередньо невчасно вирішив зателефонувати на 103 або ж безпосередньо прийти до лікарні. От як тоді це вплине безпосередньо на його одужання? На подальший, на прогноз впливає протягом, скажімо так, перших 6 годин, там, втрачається 60-80% життєздатного міокарду вже втрачається. Тобто потім розвиваються серцеві недостатності, аневризми, недостатності клапанів серця. Тобто серце вже надалі не буде так добре працювати, якби одразу було проведено шунтування. Як є, не шунтування, а стентування. Шунтування – це інше. Просто існує цей золотий час. Цей золотий час – 2 години, в який ще зберігається, що міокард ще зберігається живим. Я зрозумів. І не можу не поговорити безпосередньо про розвиток самого інфаркту і його, можливо, навіть загострення серед населення. Ми вже трохи з вами поговорили, що він молодшає, про якісь певні причини безпосередньо, що ви не виключаєте радіаційну небезпеку, можливо, погіршення там якості продуктів і так далі. Чи можна якось все ж таки на державному рівні створити певну програму для того, аби ми всі українці змогли в результаті менше страждати на інфаркти, або принаймні це знову ж таки відтягнути подалі у віці, а не починаючи із 25 років. Чи є, можливо, якісь кроки, які кожен із нас може робити для власного здоров'я, аби от довше прожити без подібних проблем, про які ми з вами говоримо. Подій, да. По-перше, зараз дуже модно займатися здоровим способом життя. Так? Кожен розуміє, що це включає, там, спорт і так багато далі. Ходити, рухатись, так? Да. Щоб не було потім надмірної ваги не потрібно. Не потрібно, щоб пацієнти, багато що можна говорити, Ви кажете, популярне є те, щоб займатися фізично якимись навантаженнями, а в спортзалі чи щось подібне. Популярним і є приймання, наприклад, якихось вітамінів. Чи може це допомогти зміцнити наш організм, в тому числі і серцево-судинну систему? Приймання вітамінів. Звісно, з рекомендації лікаря. З рекомендації дієтолога. І в певний період року. Певний період року організм сам попросить, що я хочу саме те, а не те, що ти там зараз споживаєш. Да, тобто це може бути навіть якесь хотіння, що я от хочу зараз там яблука їсти, і от мені хочеться по декілька яблук в день, значить моєму організму щось бракує. Варто до цього прислухатися. Так. Варто прислухатися до свого організму. Він сам підкаже, що йому необхідно. Гаразд. Звісно, на сам кінець, все ж, для тих людей, які дуже затягуєтесь цим процесом, так як казав, можливо, ви звернетесь як лікар, можливо, хтось все ж таки потрапить, не дай Боже, у таку ситуацію, щоб людина швидше зверталася за медичною допомогою, не затягувала, можливо, ви зможете переконати людей, аби вони турбувалися про своє здоров'я. Так, шановні волиняни, шановні наші українці, нам в даний час вистачає і так вистачає проблем. Тому будьте хоча б до себе
хоча б до себе чуйними, хоча б там елементарно дотримуйтесь якихось дієт, контролюйте тиски свої, звертайтеся до сімейних лікарів. От. Ну, дбайте про своє здоров'я. Дбайте самі про себе, будь ласка. Але пам'ятайте про те, що не можна займатися самолікуванням. Будь-що, якщо ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, не зовсім добре себе почуваєте, обов'язково зверніться як мінімум до сімейного лікаря. Далі він вас зможе скерувати куди необхідно. Ну і зайвих пігулок теж не приймайте, якщо немає для цього необхідності. Да, якщо немає можливості, ви завжди маєте можливість звернутися в наше відділення, де ви нададуть кваліфіковану допомогу, зроблять кардіограму, УЗД серця, проконсультує інвазивний кардіолог, кардіохірург, аритмолог. У нас створений потужний кардіоцентр. Тому, ну, я вважаю, що все створено для того, щоб жили ми. Я впевнений в тому, тому що медицина не стоїть на місці, і лікарі працюють для того, аби тільки ми, звичайні громадяни, більше звертали увагу до самих себе, так як ви і сказали. Дякую вам ще раз за те, що розповіли. Я сподіваюся, що тепер ті, хто подивилися нашу з вами розмову, будуть більш чітко розуміти, як діяти, куди вони зрештою потраплять, що з ними будуть робити, і що це не так страшно, але набагато краще для нашого здоров'я, так, що зможемо після вже лікарні повноцінно одужати і жити далі. Так. Дякую вам. Я нагадаю, що гостем телемедицини був Станіслав Курганович, інвазивний кардіолог Волинської обласної клінічної лікарні. Залишайтеся на 12-му каналі, ми традиційно надаємо вам лише найактуальнішу та найправдивішу інформацію. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!